Ранок у великому місті. Вітаю всіх глядачів телеканалу ICTV. Новорічні свята не за горами. І ось на Прикарпатті під час відкриття головної ялинки святковий фейерверк травмував студентку. Дівчина досі в лікарні. Як відреагували на це правоохоронці і хто буде нести відповідальність за цей випадок, ми розкажемо в огляді резонансних подій. Тож увага на екран. Через нещасний випадок на відкритті новорічної ялинки в Івано-Франківську директор департаменту культури та начальник управління з питань надзвичайних ситуацій отримають догани. Про це повідомив міський голова Руслан Марцінків на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, на відкритті місцевої ялинки в обличчя 17-річній студентці влучила петарда. З травмами голови дівчину госпіталізували до лікарні. Вона отримала забій головного мозку. Як йдеться у повідомленні, місто надасть матеріальну допомогу дівчині. Тим часом, за фактом поранення студентки, франківська поліція вже відкрила кримінальне провадження. Правоохоронні органи проводять розслідування щодо дій організації, яка забезпечувала фейерверк під час свята. На Дніпропетровщині ж кримінальне провадження розпочали щодо фермерів, які вчинили самосуд над крадіями. Інцидент стався в одному із сіл області. Чоловіки спіймали злодіїв, яких запідозрили в крадіжці сільгосппродукції, але вирішили не викликати поліцію, а розібратися самостійно. Вони їх відлупцювали. Відео зі знущаннями потрапило до мережі. Тепер крадії під вартою, а фермерів підозрюють у вчиненні самосуду. А от в самому Дніпрі з палаючого будинку врятували дитину. Пожежа виникла в одній із квартир багатоповерхівки. Під час гасіння вогнеборці врятували із задимленого будинку двох осіб, серед них дитина. Ще 10 мешканців вивели на вулицю. Впродовж години рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу. Її причини встановлюють правоохоронні органи. У Мексиці застрелили журналіста. Трагедія сталася під час шкільного різдвяного концерту сина загиблого. Про це повідомляє видання «Гардіан». Двоє озброєних зловмисників вдерлися до школи та застрелили журналіста прямо на очах у школярів. Як повідомляють колеги, загиблий не повідомляв про погрози на його адресу. Поліція розслідує цю подію. У Великобританії злодій вкрав понад 50 мобільних телефонів і заховав їх собі в купальний костюм, пише видання «Альтпрес». Причому поцупив мобільники він дуже безпардонно. Під час концерту відомої групи хлопець, танцюючи поміж фанатів, один за одним крав у них гаджети. Та вже на виході креативного крадія затримала поліція. Друзі, ось справжня новина, яка буде мати наслідки для нашої країни. Суд Англії видав наказ про всесвітній арешт активів колишніх власників та керівників Приватбанку Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. Йдеться про суму у розмірі понад 2,5 мільярді доларів США. Про це повідомляє прес-служба Приватбанку. Повідомляється, що наказ про арешт активів було видано на підставі наданих суду доказів, які доводять, що Коломойський та Боголюбов вивели з Приватбанку майже 2 мільярди доларів США шляхом проведення незаконних операцій. Коломойський вже прокоментував ситуацію. Бізнесмен вважає рішення щодо арешту його активів тимчасовим. Раніше повідомлялося, що шляхом цього судового процесу Приватбанк планує повернути вкрадені гроші. Нагадаємо, 21 грудня минулого року Приватбанк перейшов у державну власність, і після цього було виявлено величезну кількість фінансових махінацій, які трапились у Приватбанку за часів комерційного руководства часів Коломойського та Боголюбова. Ну, взагалі-то він правий. Скоріше за все, це тимчасовий арешт, але подивимося, що буде далі. І от, до речі, в Україні бум екстрасенсів, і хоч хтось попередив би Коломойського про проблеми. Чи сказав мені ще зимою придбати біткоін? Аж ні. Тож, виявляється, не усі екстрасенси однаково корисні. Вам більше про цих людей розповість наш колега Ярослав Куцер у рубриці «Кримінал в деталях». Доброго ранку, з вами «Кримінал в деталях», мене звати Ярослав Куц. Ярослав Куц – один з найкращих адвокатів країни. В минулому працював слідчим у правоохоронних органах, знає про злочинців все. Одружений, виховує 2 дітей. Вони обіцяють розказати вам усе про ваше майбутнє.
Але свічки, карти, яйця та сеанси онлайн – це виключно брехня. Екстрасенси? Ні, шахраї. Сьогодні ми розкажемо всю правду про них і їхні брехливі методи. Ви приходите до бабки, аби дізнатися, чому останнім часом в вашому житті все йде шкереберть. Вона бере яйце, катає його, розбиває, а воно всередині чорне. Це порча, каже вам провидиця. Але не вірте і не жахайтесь, це трюк. Ось що відбувається насправді. Псевдопровидиця набирає у шприц чорнило, робить у яйці маленьку дірку і вприскує чорнило всередину. Потім, коли справа доходить до ритуалу, добряче яйце крутить, вертить, розбиває і вуаля! Жовток стає чорним. Вам запудрюють мозок, що то страшна порча вийшла, а насправді чорнило. Та не цим єдиним фокусом обходяться екстрасенси. Під час сеансу може раптово спалахнути вогонь, тріскатись посуд, з'являтимуться якісь звуки. Вам скажуть, що все це нечиста сила. Хоча насправді це елементарне шоу з використанням елементів фізики та хімії. У наш час і до бабок не обов'язково їздити. Майже всі екстрасенси проводять прийом онлайн. Весь інтернет так і кишить оголошеннями. Зніму порчу, нагадаю кохання, допоможу знайти щастя. І що саме головне – дистанційно. Хто ж відмовиться від таких послуг? Як це працює? Псевдоекстрасенси просять вас надіслати фото. Мовляв, їм не потрібна ваша присутність, енергетику считають з фотографії. Проаналізують її і напишуть передбачення. Його ви отримаєте повідомленням на пошту або через соцмережі. І головне, гроші вас попросять переказати на спеціальний рахунок. І наперед. За послуги ви заплатите, але у відповідь отримаєте дірку від бублика. Більш совісні екстрасенси-шахраї можуть вам прислати своє передбачення. Але це буде вигадана повна нісенітниця. А той, хто вас кинув, зникне і з'явиться вже на іншому сайті під іншим ім'ям. Не ведетесь на екстрасенсів онлайн? Ідете на прийом до них прямо в офіс для того, щоб поговорити віч-навіч і думаєте, що так вас ніхто не розведе. Наївні. Саме там вас чекає чергова афера. Ви приходите до офісу екстрасенса, сідаєте в чергу і чекаєте, коли вас викличуть. Як раптом з вами заводить розмову сусідка по черзі. Говірка жіночка розповідає, з чим вона прийшла до ясновидця. А потім все у вас розпитує і в інших людей по черзі. Так от знайте, перед вами може бути аж ніяк не клієнт екстрасенса, а засланий козачок. Насправді це асистентка екстрасенса. Вона вивідує у вас та інших клієнтів усі подробиці. Потім іде до кабінету і все розповідає псевдопровидцю про вашу проблему. І звісно ж, коли ви заходите на прийом, то диву даєтеся. Вау, які ж здібності у екстрасенса, все каже сходу. Якщо у вас проблеми зі здоров'ям, ідіть до лікаря. Проблеми в особистому житті? Зверніться до психолога. Проблеми кримінального характеру? Ідіть до адвоката та поліції. Але не до екстрасенсів. Ніколи не користуйтеся послугами екстрасенсів, які працюють онлайн, і не перераховуйте гроші на їхні рахунки. Якщо ж ви таки йдете до екстрасенса, переконайтесь, що він дійсно комусь допоміг до вас. І це не одиничний випадок. Якщо вас таки кинув екстрасенс, викрийте його через соцмережі, розмістіть фото, аби всі знали, що це шарлатан, і більше ніхто не попався на його гачок. З вами був Кримінал в деталях. Не дайте себе кинути, а ми точно не дамо. До зустрічі. І далі до подій на дорогах. Жахливе ДТП сталося на Житомирщині. Там засніжену дорогу одного із селищ розчищав екскаватор. Водій мікроавтобуса Volkswagen не впорався з керуванням і машину занесло прямо під спецтехніку. В результаті аварії передню частину мікроавтобуса буквально розтрощило і рятувальникам довелося вирізати двері автівки, аби витягнути водія. Чоловік сильно постраждав, але його життю наразі нічого не загрожує. Продовження теми – огляд подій з автошляхів України та світу.
На Закарпатті водій-негідник збив 11-річну дитину і втік з місця аварії. Спочатку дівчинку зачепив держслужбовець за кермом «Фольксвагена». Від удару дитину відкинуло на іншу смугу руху, де її переїхала інша автівка, водій якої одразу ж утік геть. Дівчинку медикам врятувати не вдалося. Вона померла на лікарняному ліжку. Наразі правоохоронці розшукують втікача. У фатальному зіткненні на Рівненщині загинули військові, повідомляє видання «Рівне вечірнє». Напередодні на трасі Рівне-Коваль зіштовхнулися автомобіль «Джилі» і мікроавтобус «Мерседес». За попередніми даними, аварія сталася через те, що водій легковушки, здійснюючи обгін, не впорався з керуванням. Внаслідок автокатастрофи загинули водій та пасажир «Джилі». Аби дістати їхні тіла з понівечених автомобілів, рятувальникам довелося розрізати машину. Також у ДТП постраждав 56-річний водій маршрутки. Його госпіталізувала швидка. Деяким водіям просто начхати на правила дорожнього руху. Через порушення ПДР на Київщині зіштовхнулися вантажний автомобіль і мікроавтобус. Є постраждалі. Як інформує ДТП Київ.UA, водій вантажівки здійснював поворот у невстановленому місці і не пропустив мікроавтобус. Зіткнення було неминучим. У результаті аварії на лікарняному ліжку опинилися водій та пасажирка мікроавтобуса. А на Прикарпатті 28-річний водій збив пенсіонера на пішохідному переході. Медики боролися за його життя, та від отриманих травм постраждалий помер у лікарні. За попередньою інформацією правоохоронців, водій Міцубіші збив 75-річного чоловіка через те, що перевищив швидкість і не встиг зреагувати на пішохода. 5 жертв, у тому числі дитина. Такі страшні наслідки масштабної автокатастрофи, яка сталася у Дніпрі. Пізно ввечері на перехресті не розминулися одразу 3 автомобілі. За інформацією прес-служби місцевої поліції, Honda не пропустила Opel і врізалася в нього. Після зіткнення обидві автівки відкинуло у Chevrolet. Внаслідок аварії найбільше дісталося пасажирам Opel, 19 та 16-річним хлопцям, 6-річній дитині та 45-річному чоловіку. Також постраждав пасажир «Хонди». Усіх потерпілих госпіталізувала швидка. У боротьбі з негодою всі засоби хороші. У столиці дотепний водій пікапа придумав замість зимових шин скористатися гусеницями. Фото його винаходу просто таки розірвали мережу. А що? Круто! Тепер не страшні йому ані сніг, ані заметіль. Так, друзі, насправді в мене є новина, яка мене дуже засмучує. Йдеться про те, що популізм знову переміг, Рада не зняла мораторій на продаж землі. У парламенті продовжили мораторій на продаж землі до 2019 року. Верховна Рада не змогла проголосувати за проєкт постанови про скасування попереднього голосування. Відтепер спікер парламенту може підписати відповідні зміни до законодавства, які продовжують мораторій. І до 1 січня 2019 року не допускається купівля-продаж земельних ділянок сільськогосподарського призначення державної та комунальної власності, крім вилучення або викупу їх для суспільних потреб. І я нагадаю, що саме запровадження ринку обігу земель сільського господарчого призначення – це одна з головних вимог міжнародних фінансових інституцій до офіційного Києва. Якщо ми не знімо цей мораторій, то, наприклад, Міжнародний валютний фонд може одного разу припинити фінансування нашої країни. Але ж популізм в органах державної влади, популісти, вони взагалі-то заперечують необхідність зняття цього мораторію, не розуміючи наслідки цього мораторію. Думаєш, вони справді їх не розуміють? Ні, ну, може, вони і розуміють. Вони собі вже все придбали, то так, вони так, не хвилюються. Так. Друзі, Росія приховує правду про Смоленську катастрофу, в якій загинув президент Польщі Качинський у 2010 році. Продовжує перетримувати уламки літака, і це є підставою для підозр. Так заявив міністр закордонних справ Польщі Вітольд Ващіковський. Я нагадаю, у квітні 2010 року президентський авіалайнер виконував рейс Варшава-Смоленськ, але при заході на посадку через сильний туман зіткнувся з деревами і впав на землю. Тоді загинули президент Польщі Лех Качинський, відомі
польські політики, майже все вище військове командування, 96 людей. Друзі, одразу після фактів ми вам розкажемо про близького друга Володимира Путіна, віолончеліста Сергія Рулдугіна. Та для господаря Кремля він не просто друг і музикант. Його вважають одним із хранителів величезних статків російського президента. Усі подробиці ми розкажемо вам одразу після фактів. Дякуємо. Факти. Розпочнемо з такої теми. Ситуація в зоні АТО загострилася. В Держдепі США вже називають 17-й рік найбільш жорстоким з часів початку війни. Чи варто чекати великої війни, розбирався наш колега Богдан Амосов. 19 грудня Росія оголосила про вихід зі спільного центру з контролю та координації на Донбасі. СЦКК – це група російських та українських представників, що мають слідкувати за дотриманням мінських домовленостей у зоні АТО. Міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров скаржиться. Мовляв, на російську сторону тиснуть. Поставили у нестерпні умови роботи. Утім, що насправді криється за демаршем Москви? Перебування росіян у спільному центрі з контролю та координації наклало на Росію певну відповідальність. Москві складніше було відмежуватися від обстрілів українців, адже представники Російської Федерації перебувають на Донбасі і все бачать на власні очі. Нині Кремль прагне позбутися цієї відповідальності. Експерти вказують, вихід росіян із СЦКК вигідний Путіну. Таким чином він намагається примусити Київ домовлятися із контрольованими Кремлем терористами напряму, а також проштовхнути введення миротворців ООН на Донбас на вигідних Москві умовах. Тобто не на всю окуповану територію, а лише на лінію розмежування. До того ж, постійно затягується обмін полоненими, що є одним із важливих пунктів мінських домовленостей. Ми бачимо, що зараз питання обміну полонених, воно набуває реальних обрисів. Вперше, мабуть, за всі роки, які були пов'язані із, скажімо так, останніми бойовими діями. Власне кажучи, реалізація даного пункту відкрила би не те, щоб можливості для перезавантаження мінських домовленостей, але принаймні показала би їх реалістичність в плані виконання. І я бачу, що, мабуть, довкола цього питання зараз відбуваються достатньо складні торги та ігри. У Міноборони застерігають, після виходу Росії із СЦКК може послідувати ескалація бойових дій на Донбасі. Після виводу ми побачили істинне лице, чому Росія прийняла таке рішення. Для того, щоб звинувачити нас в порушення режиму припинення вогню, хоча, в принципі, вони цього тільки чекають. Безпекова ситуація на Донбасі вже погіршилася. Загострення почалося 16 грудня. Інтенсивність обстрілів позицій українських військових збільшилася. Терористи вели вогонь із мінометів та танків. На наступний день значно погіршилася ситуація на Світлодарській дузі. Троє українських військових загинуло. 19 грудня полягли ще двоє наших бійців. Окрім того, весь час російські найманці грубо порушували мінські домовленості, ведучи вогонь по мирному населенню. Обстріляли градами селище Новолуганське. Понад 40 снарядів пошкодило 100 будинків. 8 будинків зруйновано вщент внаслідок прямого влучання, у тому числі й дитячий садок. Поранено 8 мирних мешканців. Ну, я вже в тюрмяних карачках випозла, дідушку кричу. Тікай, він глухий, глухий, тут кров у нього лється. У завалах руїн знайшли уламки з російським маркуванням. Як повідомляє один український телеканал із посиланням на слова бійців АТО, обстрілом керувала колишня працівниця Донецької міліції, що 2014 року зрадила присязі і перейшла на бік ворога. Разом з тим, експерти вважають, великої війни на Донбасі не буде. Для Росії обстріли та жертви – лише привід для торгів. Проте часу для торгів у Москві лишилося небагато. Американці пропонують провести повторну зустріч спецпредставника Державного департаменту США з питань України Курта Волкера та помічника президента Росії Владислава Суркова у січні. Це може бути остання спроба діалогу Вашингтона та Москви перед масштабними санкціями США проти Росії. Друзі, ну, в наступному році ми чекаємо не тільки нових санкцій проти Росії, ми також чекаємо того, що Україна може випустити єврооблігації на майже 2 мільярди доларів. І чим насамперед це рішення може бути загрозою для Києва, в цьому питанні розбирався шеф-редактор «Ранку» Костянтин Ігнатчук.
Міністерство фінансів планує випустити єврооблігації на 2 мільярди доларів. Іншими словами, держава позичить у закордонних інвесторів 2 мільярди. Залучення грошей в економіку країни – це добре, але заяви про єврооблігації прозвучали на тлі кризи в переговорах з Міжнародним валютним фондом. МВФ ще півроку тому мав виділити наступну частину позики, проте Україна не виконала вимоги фонду і гроші нам не дали. Для початку давайте коротко розберемось, що таке МВФ і навіщо нам його гроші. Міжнародний валютний фонд – це не урядова і не міждержавна установа, як багато хто вважає. Це міжнародна фінансова інституція, яка позичає гроші державам. Фонд – це своєрідна скарбничка, в яку можуть підкинути грошенят як приватні інвестори, так і країни. Але мета фонду одна – заробити гроші. Заробіток може бути не тільки у вигляді відсотків за кредитами, але й отримані бізнес-преференцій. Тому й висуває МВФ свої численні вимоги, бо фонд хоче бути впевненим, що його позики не розкрадуть чи не пустять на проїдання у соціальну сферу. Гроші мають працювати на економіку, аби країна могла на них заробити і повернути позику. Так от, увесь 2017 рік Україна безуспішно намагалась переконати МВФ дати наступний транш. Проте у фонді твердо стоять на своєму. Зокрема, від України вимагають запровадження антикорупційного суду та розблокування ринку землі. Українська влада неохоче, зі скрипом, але мусила щось виконувати. Та у вересні Україна вперше після тривалої перерви випустила єврооблігації на 3 мільярди доларів. Випуск єврооблігацій виявився настільки вдалим, що тон українських можновладців змінився. Земельну реформу відклали, запровадження антикорупційного суду блокують, а переговори з МВФ фактично заморозились. І от тепер заява про випуск у 2018 році нової партії єврооблігацій. Іншими словами, влада дає зрозуміти, що може обійтися і без МВФ. Звісно, є багато фондів, де країни можуть позичити гроші, але МВФ – найбільший і найавторитетніший. На нього орієнтуються усі інші. Дає МВФ гроші якійсь країні – значить з нею можна мати справи. Перестає давати – це тривожний сигнал. Крім того, МВФ пропонує найкращі відсотки за позики. Якщо Україна відмовиться від співпраці з МВФ, її рейтинги впадуть, боргові зобов'язання знову стануть токсичними і позичати гроші Київ зможе тільки за дуже великими відсотками. А це неминуче відіб'ється на нашому з вами достатку. Нинішня програма фінансування МВФ запланована до 2019 року, і днями в Нацбанку України заявили, що готують проекти нової співпраці з фондом вже з 2020-го. Фінансисти та економісти розуміють, що без позик МВФ нам поки не вижити. А от чи розуміють це політики? Ото таке. Ще одна новина з Європи буде трохи пізніше. А що, зараз ми розповімо... про те, що лідер соціал-демократичної партії Німеччини Мартін Шульц закликав до більш глибокої європейської інтеграції, яка могла призвести до створення Сполучених Штатів Європи до 2025 року. Чому з'являються такі ідеї та яке майбутнє чекає на Європейський Союз, розібрався Валерій Літонінський. Вихід Великобританії з Європейського Союзу, боротьба Каталонії за незалежність, гібридна активність Росії, ріст ультраправих настроїв та успіхи націоналістів на виборах у Німеччині, Австрії, Данії, Франції та Нідерландах. Все це призводить до розмов про наближення розпаду єдиної Європи. Те, що ідея європейської єдності переживає кризу, визнають і лідери Європейського Союзу. А у відповідь на ці виклики вони навпаки пропонують поглиблення інтеграції. Те дезинтеграционные процессы, которые сейчас происходят в Европейском Союзе, а также элементы кризиса, поток беженцев, сложности взаимоотношения с Турцией, много-много других факторов. Это все необходимо для перехода к следующему этапу развития Европейского Союза. Вряд ли это будет единое государство, но, скорее всего, это будет укрупненный Европейский Союз без Великобритании, возможно, даже без какого-то другого государства, но при этом более целостный. И вот сейчас идет переход к этой целостной модели. Підсилення інтеграції всередині ЄС підтримують основні лідери Союзу. Канцлер Німеччини Ангела Меркель, президент Франції Макрон, президент Європейської комісії Жан-Клод Юнкер. Назва проєктів різна – Сполучені Штати Європи або Федералізація Європейського Союзу. Але суть єдина – передача ще більшої кількості повноважень від національних урядів єдиному центру. Так Юнкер пропонує створити нові посади – президента ЄС, якого оберуть на прямих виборах громадяни, і міністра фінансів,
санкцій Європейського Союзу, а також зобов'язати всі країни Союзу перейти на євро. Макрон йде ще далі і пропонує ввести загальноєвропейські податки, єдиний бюджет та розвідку, уніфікувати соціальне законодавство і освітні процеси. Але ідея фактичного перетворення ЄС на федерацію до вподоби далеко не всім членам Союзу. Насамперед проти країни Східної Європи. Поки тих, хто не зголоситься на реформи, пропонують чи взагалі виключати з Європейського Союзу, чи використовувати сценарій Європи двох швидкостей, коли противників глибокої інтеграції залишатимуть в ЄС, але з меншими правами. Перший крок для підсилення інтеграції країни Євросоюзу вже зробили. Напередодні було дано старт проекту так званої армії ЄС. Лідери країн Європейського Союзу офіційно затвердили рішення про запуск нової програми у сфері оборони – ПЕСКО. Програма передбачає підвищення військової мобільності країн ЄС, створення єдиного центру реагування на кризи та мережі логістичних центрів для підтримки операцій. Підсилення військового співробітництва всередині Європейського Союзу обумовлено двома факторами – агресію Росії проти України та позицію Дональда Трампа щодо НАТО і гарантій безпеки європейцям. Трамп заявив про необхідність перегляду відносин всередині НАТО. Йому не подобається, що Сполучені Штати роблять найбільший внесок у фінансування організації, таким чином фактично забезпечуючи безпеку Європи. Трамп з його лозунгом «America first», тобто «Спершу Америка», і невизначеністю на міжнародній арені ставить під питання саме існування трансатлантичної системи безпеки. «Часи, коли країни ЄС могли покластись на когось ще, пройшли», – заявила Ангела Меркель. За її словами, європейці мають тепер подбати про себе самі. Напад Росії на Україну і побоювання, що наступними жертвами Путіна можуть бути країни Балтії чи Скандинавії, лише зміцнили прагнення Європи до підсилення оборонної співпраці. Некоторі європейські країни хочуть бути автономніє і самостоятельніє по відношенню до США. Речь не говорит о выходе из НАТО, речь не говорит об создании альтернативы НАТО, так как многие понимают, что создать альтернативу НАТО очень сложно. И большинство европейских стран заинтересованы в том, чтобы сохранять членство в НАТО. Но никто не знает судьбу НАТО, никто не знает позицию США, какая будет завтра. Поэтому для того, чтобы иметь некую автономность в военном плане, особенно в вопросах безопасности, и создаются определенные союзы. Підсилення Європейського Союзу шляхом ще більшої консолідації з великих гравців невигідно нікому. Ні тим самим Сполученим Штатам, ні насамперед Росії чи Китаю. Москва намагається грати на протиріччях всередині ЄС та використовує у власній пропаганді всі європейські больові теми. Ще більша інтеграція позбавить Кремль впливів всередині Європи. Чи знайдеться в новому Євросоюзі місце Україні? Питання відкрите, але воно залежить тільки від нас. Для розвинутої України будуть відкриті всі двері. Для цього треба проводити реформи та підтягуватись до європейських стандартів, а не очікувати, що хтось прийде і візьме нас до Європейського Союзу. А на черзі наша вже традиційна рубрика «Листи з фронту». І на сьогодні я обрала історію, яку нам написав боєць на ім'я Олег. Лист насправді дуже великий, тому зачитаю вам лише уривочок. «Привіт, ранок у великому місті. Хочу сказати, що свята не оминули і окопи. Ми з хлопцями поставили ялинку, прикрасили її цукерками та малюнками дітей, які нам надсилають з різних куточків України. Скажу, як є. Серед побратимів завівся ласун, оскільки цукерок на ялинці щодня все менше і менше. Олеж, доброго ранку тобі і всім своїм побратимам. Насправді дуже круто, що ви не втрачаєте оптимізму і створюєте собі святковий настрій навіть на передовій. І ось продовження теми я вам розкажу, як до школярів у Львові прийшли знайомитися бійці-десантники. До однієї зі шкіл завітали бійці вже легендарної 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Школярі щороку перед новорічними святами готують подарунки для українських захисників, та вперше вони віч-навіч зустрілися зі своїми героями. Старшокласники багато питали про війну, з величезною цікавістю слухали бійців, зраділи приходу десантників і першачки. Їх цікавило, як це стрибати з парашутом, де набратися відваги, а також подякували героям за мужність і перемогу. Ну і ось у відео зустрічі опублікували військове телебачення. Я вам нагадаю, що усі ваші листи я зачитаю, якщо ви їх надішлете на наші електронні пошти, наприклад, на мою адресу особисто julia.rano.sctv@ukrnet. Пишіть, я з нетерпінням чекаю. Ну що, друзі, ми продовжуємо.
Слухайте, статки Путіна за різними оцінками сягають до 200 мільярдів доларів. Але Путін обережний, тому усі ці статки, вони записані на людей, яким він довіряє. Наприклад, на Сергія Ролдугіна. Про гаманця Путіна вам розповідатиме Тарас Шако. Травень 2016-го. На руїнах сирійської Пальміри російський оркестр Маріїнського театру грає концерт у древньому амфітеатрі. Дійство відбувається нібито на честь перемоги над терористами Ісламської держави у монументальному античному місті. І хоча вже за кілька місяців після цього фарсу бойовики ІДІЛ відвоювали Пальміру назад, виступ російського симфонічного оркестру таки зіграв свою роль. Бо це був не концерт, а майстерно зрежисований трюк, витончена пропагандистська партія Кремля. І головним диригентом у цій партії насправді був Володимир Путін. Концерт у Пальмірі не тільки відволік увагу від злочинів російської армії проти сирійського народу. Путін слав світові сигнал. Тут, у Сирії, головний він. І все тут буде так, як він захоче. Одним з ключових виконавців цієї пропагандистської авантюри став Сергій Ролдугін, маестро-віолончеліст, найближчий друг Путіна. З Путіним Ролдугіна пов'язують теплі і давні стосунки. Наприкінці 70-х їх познайомив старший брат Ролдугіна, який навчався з Путіним у вищій школі КДБ. Відтоді віолончеліст і цар – нерозлучні друзі. «Він мені, як брат», – каже Ролдугін про Путіна. Ролдугін навіть хрестив першу доньку Путіна – Марію. Кумівство із президентом Росії відкрило для віолончеліста безліч можливостей, а сам Ролдугін став поплічником Путіна в його політико-олігархічних схемах. Усі знають, Путін – людина дуже багата. Однак скільки грошей у російського президента і де він їх зберігає, ясна річ, приховано за сімома замками. За різними оцінками, статки Путіна сягають від кількох десятків до кількох сотень мільярдів доларів. У 2016 році оприлюднення панамських паперів трохи відсунуло завісу таємничості над корупційним багатством першої особи Росії. Виявилось, друг і кум Путіна, віолончеліст Сергій Ролдугін, володіє масштабною офшорною мережею, частиною корупційної імперії президента РФ. Панамські документи свідчать, Ролдугін володів 4 офшорними фірмами за кордоном з оборотом у кілька мільярдів доларів. Угоди, які проводили ці офшори, більш ніж підозрілі. Наприклад, пов'язані з Кремлем банки або офшори російських олігархів дають фірмі Ролдугіна кількамільйонний кредит в доларах під низькі відсотки, а потім повністю прощають борг. Або ж інша схема. Офшор Ролдугіна укладає угоду на купівлю акцій Роснефті. А потім з'являється інший договір про припинення покупки акцій. І офшорна компанія віолончеліста отримує за зрив угоди компенсацію у 750 мільйонів доларів. Так прикривався витік грошей Путіна за кордон. Многие творческие люди в России пытаются заниматься бизнесом. И, насколько мне известно, Сергей Павлович тоже. Ну, какой его бизнес? Значит, он является миноритарным акционером в одной из наших компаний. И там какие-то деньги зарабатывает. Но это, конечно, не миллиарды долларов. Чушь. Ні, нічого подобного. Ролдугін – справді міноритарний акціонер Банку Росія, який називають не інакше, як банком друзів Путіна. Кажуть, російський президент втратив довіру до багатьох зі свого найближчого оточення, особливо у грошових питаннях. Однак до свого кума Ролдугіна довіра, схоже, тільки зросла. Бо коли вибухнув скандал із Panama Papers, Путін почав публічно захищати та відбілювати кума віолончеліста. Мовляв, це все спецоперація Госдепа з дискредитації Росії. А Ролдугін – просто хороший бізнесмен, який накупив за кордоном скрипок на мільйони доларів і передав у власність держави. Російський лох включив федеральний канал, з'їв кремлівської локшини і запишався. Як же добре, що в Росії є такий лідер, як Путін, і такий великодушний маестро, як Ролдугін. Чим більше у нас буде таких людей, тим краще. І я горжусь, що у мене є такі друзі.
Ну, а я звертаю вашу увагу на зовсім іншу тему. Якщо в вашому житті трапилася ситуація, що ваш шлюб зійшов на нівець і ви прийняли рішення розійтися, то не варто боятися судової тяганини, оскільки в Україні спрощують ведення судових процесів заради економії часу, ну і, напевно, психічного здоров'я. Так ось, як подати документи на розлучення та які підводні камені можуть затягнути цей процес, далі в сюжеті Ксенії Богуславської. Вже зовсім скоро розлучитись в Україні стане значно простіше. Втім, потрібно зібрати неабиякий пакет документів, аби процес пройшов швидко та безболісно. У випадку спільних дітей у подружжя, єдиним можливим способом стати вільним – це звернення до суду. В першу чергу потрібно написати позовну заяву і сплатити судовий збір. Далі збираємо документи. Копія паспорту, копія свідоцтва про шлюб та свідоцтва про народження кожного з дітей. І усе це краще попередньо завірити у нотаріуса. Адже нотаріус – це хто? Свідок. Свідок, щоб він посвідчував той чи інший документ, в разі якщо якась інша сторона буде заперечувати проти автентичності, оригінальності будь-якого документу. Тому використовуйте нотаріусів як свідків. Наступним кроком є збір так званих доказів та залучення свідків. Доказами є фото, відеозаписи, аудіозаписи, результати експертиз, висновки спеціалістів, а також пояснення і свідчення людей. Якщо ж ви плануєте ставити перед судом запитання, з ким залишиться дитина, то обов'язково заздалегідь зробіть фотографії помешкання, де проживаєте, та усіх дитячих речей, включно з іграшками. Це свідчитиме про належні умови проживання дитини. Окрім різних документів, які підтверджують належність, допустимість, нормальності, розвитку і навчання дитини, це також можуть бути письмові свідчення або усні свідчення свідків. Людей, які скажуть, що справді от мама, вона насправді дуже сильно піклується за дитину, це ж вона її годує, вдіває, там з нею грається, виховує її, там допомагає навчанню і так далі. Вже з 2019 року усі ці документи можна буде подати навіть не виходячи з дому. Достатньо буде мати доступ до інтернету та електронний підпис. В Україні впроваджують єдину судову електронну систему. Будь-який учасник справи, включаючи звичайних людей або юристів і відповідних керівників юридичних осіб, будуть мати змогу через власний електронний кабінет у відповідній системі від самого початку до самого кінця отримувати абсолютно всю інформацію щодо руху їхніх справ в електронному вигляді через відповідний сервер в мережі інтернету. Будьте готовими й до того, що ваш партнер не хоче розлучатися. В такому випадку суд практично змусить вас іти на мирову і відкладе судовий процес на час від 1 до 6 місяців. Все залежить від причин, через які подружжя хоче розірвати шлюб. У цьому питанні суд є аж надто прискіпливим. Буде з'ясовувати питання інтимного характеру, вплоть до самих-самих тонкощів. Якщо потрібно суду з'ясувати, чому жінка розлучається, це зрозуміло, що завжди враховуються інтимні аспекти. Та попри такі незручні моменти, виконавши усі умови, суд таки дасть вам розлучення. Експерти рекомендують, перш ніж приступати до спірних питань поділу майна, просто офіційно розірвати шлюб. А вже опісля відкривати нове провадження. Мовляв, так буде психологічно простіше. Хлопці, що я знайшов, не уявляєте. Якісний набір інструментів, який можна у себе на ладоні розмістити. Уявіть собі, і що там є? Там є маленький, компактний, дуже гострий ніж скальпель, який може згодитися де завгодно. Я, наприклад, постійно оперую. Там є викрутки, відкривачка, а коли ви його складаєте, то от така от маленька гвинтівка виходить. Ну, це ж мрія, треба брати. Друзі, в мене є новина. Окупанти в Криму продовжують розпродавати українське майно. І, наприклад, з молотка пішов завод шампанських вин «Новий світ». Його придбала російська комерційна компанія «Южний проект», яка належить Юрію Ковальчуку. А Юрій Ковальчук є давнім другом і бізнес-партнером президента Росії Володимира Путіна. Та його майно та він сам давно перебувають під західними санкціями. І це не перший випадок. Також є з'явилася інформація, що колишній губернатор Краснодарського краю та міністр сільськогосподарчої політики РФ Ткачов, він звернув увагу на завод «Інкерман», який розташований в Севастополі, та може його віджати у його теперішніх власників. Зараз факти, після яких ми повернемось.
як ви готові, то і ми готові. Це Дизель ранок. Доброго ранку! В ефірі новини, які наближають вихідні. Вітаю! Цього тижня в Україні відзначали найулюбленіше свято усієї малечі – День Святого Миколая. Окрім дітей, це свято полюбляють і наші чиновники. В цей день Миколай приносить їм дорогі годинники, ключі від квартир та машин. І перевірити це НАБУ буде дуже важко, адже після прийнятих реформ наказати чиновників можна хіба що різочкою. Детальніше про цю новину дивіться в нашій рубриці «Очевидець». Кабінет міністрів пропонує дозволити суддям займатися підприємницькою діяльністю. Однак, знаючи наших суддів, вони цим займатися не будуть. Адже одна закрита чужа справа може принести їм більше заробітку, аніж 5 відкритих своїх. У ЗМІ з'явилася інформація, що 49 депутатів України мають подвійне або потрійне громадянство. Цікаво, а як вони визначили це? Ну дивись, якщо депутат бере хабарі у гривні, то в нього лише українське громадянство. Якщо в євро, то подвійне українське і ще одне європейське. А якщо і в гривні, і в доларах, і в євро, то це потрійне. Українське, європейське і громадянство країни – людям, якої все одно, що там на них, на цих грошах намальовано. Аби це були тільки гроші. У Києві організаторам довелося скасувати виставку «Мистецтво жіночого оргазму» через низку серйозних погроз. А, виходить, організатори симулювали цю виставку, так? Для тих, хто дуже хотів, але не зміг потрапити на цей захід, рекомендую відвідати виставку «Шкіри і хутра». Там безліч жінок, які ходять, ухають і охають. У Мінську пройшов перший міжнародний чемпіонат сексуальності губ. З безлічі представниць різних країн була обрана дівчина з самими чуттєвими губами. Саша, а я б змогла взяти якийсь приз? Наприклад, міс екстравагантність. Ну, хіба ці змагання проходили б улітку, коли тебе б джола вкусила? І то б ти перемогла б у номінації «Кращі дитячі губки». Двоє ірландців, які не є геями, вирішили одружитися, щоб не сплачувати податок на спадок. Ну, в нашій країні нікого цим не здивувати. В нас не тільки одружитися, навіть на паради готові ходити. Або взагалі свінгерами стати, тільки б отримати цю бажану субсидію. Та я взагалі вважаю, що на нашу владу можна до суду подати за домагання. У світі з'явився новий б'юті-тренд. Дівчата наряджають свої брови замість ялинки. Це може і красиво, економно, але дуже небезпечно. Прикрасити брови шарами, дощиком і маленькими сніжинками – що тут небезпечно? Ну, ти трохи подумай. Ви ж завжди, жінки, постійно кажете – викинь ялинку, ось чоловік психане і викине разом із жінкою. Так, дійсно, небезпечно. На тижні в Україні святкували День Святого Миколая. Діти усіма силами боролися зі сном, аби дочекатися зустрічі з Миколаєм. Про це та багато іншого в нашій наступній рубриці. Доброго ранку! Дорослі готувались до свята інакше. Купували якомога більші подушки. Але декому дістались подарунки, які не вміщались навіть під ковдрою. В усіх були різні бажання. Наприклад, охоронець в паспортному столі попросив у Миколая ось таку чергу. Корупціонери загадали, щоб якщо у них і буде обшук, то нехай проходить ось так. Чиновники на ранок хотіли під подушкою знайти найкращий подарунок. Дехто нечітко сформував своє бажання, і Миколай трішки перестарався. У Миколая вірять не тільки люди, але й тварини.
Якщо ви під подушкою нічого на ранок не знайшли, не слід засмучуватись. Можливо, ваш лист ще не дійшов до Миколая. Про це детальніше у нашій наступній рубриці. 19 грудня всі ми відмічали День Святого Миколая. Враховуючи, що в нас дуже непередбачувана країна, хтось міг знайти під подушкою цукерки, а хтось і повістку до суду. До нашої студії завітала людина, яка напряму контактує з листами до Миколая – Євген Гальмо. Ой, вибачте, це до вас я, да? А чому ви так довго? Я спочатку пішов наліво, а треба було направо. Там право, а пофіг. Добре. Добре, хоч що не весною прийшли. Скажіть, вам подобається ваша робота? Не дуже. Я ще паралельно комунальні платіжки розношу, тому мене часто б'ють. А чи відрізняються листи Миколая в цьому році від минулорічних? Якщо раніше в основному писали діти, то в цьому році після всіх реформ листи почали писати й дорослі. Бо сподіватись вони можуть лише на диво. А що найчастіше бажають отримати від Миколая в цьому році? Медики просять відмінити медичну реформу, пенсіонери – пенсійну. Ну, зрозуміло. А вчителя просять відмінити реформу освіти, так? Ні. Реформу освіти просять відмінити румуни і угорці. Ну, а що просять депутати, зрозуміло. Ну, як завжди, гроші. Не вгадали. Всі як один просять поповнення в сім'ї. Нічого собі. Їм просто тупо нема вже на кого переписувати свої статки. Ось їм і хочеться, щоб їх було більше в сім'ї. А які ще надзвичайні прохання в листах українців? Зараз багато хто просить одного. Нехай кудись зникне подарунок, який нам подарувала Грузія в 2015 році. Ось ви розказуєте нам про бажання дорослих. А що ж бажали діти? Зараз подивитесь. Ось є лист від дитини. Так. Любий Миколай, зроби, будь ласка, менше заторів у Києві. Навіть дитина розуміє, що це проблема. Я був хорошим хлопчиком. Вітасик, 46 років. Так, це ж не дитина писала, в 46 років. Дивно, а почерк як у дитини, навіть малюночки є. Ого. А ось ще один лист. Так. Любий Миколай, зроби долар, як і раніше, по 8. Сашко, 33 роки. Так, це ж, вибачаюсь, лист 2014 року. Буває. Завалялась у нас на пошті. А ось ще один лист. Любий Миколаю, можливо, через нашу пошту ти не отримав мого листа. Прошу, зроби долар хоч по 12. Сашко, 34 роки. Так, я вибачаюсь. Так, це ж лист 2015 року. Мабуть, також завалялося. Ага. А ось ще один. Миколай, що ж ти зі мною робиш? Зроби долар хоча б по 20. Сашко, 35 років. Так, я вибачаюсь. Цього листа ви також не доставили? Буває. От ти ж падло. Це ж я писав ці листи. Негайно неси цей лист Миколаю. Може, через вас цей долар так скаче? Добре, я доставлю зараз. А у нас в студії був Євген Гальмо. Бачите, а де у вас вихід? Направо, потім наліво. Направо, потім наліво. Ладно, пофіг. А де тут Миколаю? Виход. У Китаї провели чемпіонат з лінощів. Учасники змагань повинні були нічого не робити цілих півтори години. Зрозуміло, чому ці змагання проходили у Китаї, а не в нас. Для українців півтори години лінощів – це так, лише невеличка розмінка. У нас 31 грудня по 10 січня люди проводять цілі марафони, під час яких усі можуть захистити звання майстрів спорту з ліні. Шкода, що не було б кому зареєструвати результати під час цього марафону. Тому що Федерації ліні теж було б лінь щось робити. До речі, Федерація лінощів знаходилась би у будівлі Верховної Ради.
там що не депутат, то майстер з лінії. Це точно. Дивимось наступну рубрику, а я трішки розслаблюсь, підготуюсь, може поїду на наступний чемпіонат. Чемпіон ти мій. Велика кількість снігу призводить до таких ситуацій на дорозі. Хорошо, хорошо. О, тиранчик, привіт. І навіть у дворах. На дорогах ситуація така, що покладатись можна лише на диво. А якщо вдарить мороз, то побачимо і таких учасників руху. Давай, давай, Катіно, Ніву доганяй. Будьте обережними і до зустрічі завтра в Дизель ранку. Це були усі новини на сьогодні. Традиційно смішні та позитивні. А ти знаєш, що в українців з'явилась нова традиція? Яка? Економити влітку, щоб вистачало на опалення взимку? Ні. Приходити на 2 поспіль концерти Дизель-шоу, а отже отримувати вдвічі більше позитиву. Так, це гарна традиція. Дякуємо усім, хто завітав на наші новорічні концерти. Побачимось у новорічну ніч на каналі ICTV. 5 годин доброго, щирого і найсмішнішого гумору очікують на вас. До зустрічі! Пока! Атмосфера німецького фестивалю об'єднана багатовіковими традиціями та чистою природою. Традиції німецького свята. Усім привіт! Це ранок у великому місті і є тема для розмови. Україна вміє створювати озброєння. Це показали останні роки. І, до речі, цього озброєння багато, але це не головне. Воно якісне. Наші розробки не поступаються американським аналогам. Тож, чим радував український оборонпром останні роки, вам розповідатимуть наші колеги з проєкту «Секретний фронт». Маючи коштів на закупівлю американських безпілотників, вартість яких стартує від 10 тисяч доларів, українські інженери та програмісти-волонтери проєктують перші вітчизняні безпілотники. Розробники демонструють ветерана-розвідника, який вже 2 роки успішно викриває плани ворога у зоні АТО. Це реальний екземпляр, який зробив 71 бойовий виліт. Він був декілька разів обстріляний. Слава Богу, ні разу не збитий. Одною з основних задач, які ми ставили для себе, зробити його максимально дешевим. Такі безпілоти – це має бути розхідний матеріал. Їх не мають військові боятися запускати. Українські безпілотники, що заздалегідь виявляють перегрупування військ ворога, допомогли нашим воїнам відбити десятки атак та врятували сотні життів. Запустив безпілотник, який онлайн. Видиш картинку, йоханий бабай, у тебе, блін, арта двигається на позиції, зараз будуть гатити по тебе. Бисенько відкрив вогонь в ту сторону, все, і спортив їхні плани. Справжня гордість українських інженерів – високотехнологічна система наведення вогню «Гісарта», аналоги якої сьогодні стоять лише на озброєнні провідних армій НАТО. Вона без участі людини збирає дані з супутників та безпілотних розвідників, миттєво вираховує координати танків та вогневих позицій ворога та миттєво наводить нашу артилерію на цілі. Січень 2017-го. Російська артилерія масовано обстрілює Авдіївку. В сторону Авдіївки полетіли. Тихо, тихо, сумочка. Щоб українці не могли відповісти, терористи розташовують свої позиції просто посеред житлових кварталів Донецька. А завдяки унікальній системі «Гісарта» наша армія високоточним ударом знищує позиції ворога. Без шкоди мирним громадянам. Між двома житловими будинками абсолютно була знищена новіша станція наведення артилерії російська. Вартість за 17 мільйонів євро. Одним пострілом.
то був шок для сепаратистів, просто шок. Тому що якщо стріляючий засіб починає вести вогонь по нашим позиціям, то ми в стані були відповідати на ці речі іноді 20, іноді 40 хвилин. А тут хвилина-дві і прилітає назад, вони з'їхати з місця не встигли. Розробники «Гісарти» – українські програмісти Борис Костенко та Віктор Сметанюк. Їхні розробки успішно конкурують на IT-ринках Європи та США. Від перших днів російської агресії вони за власний кошт розробляють унікальну військову техніку для передової. Суто військовий комп'ютер, бачите, він зручний для використання. У нас ці комп'ютери були в бою. Ви можете подивитися, це не нова модель, це БУ. Ми його швидко обслужимо, почистимо і відправимо назад. Наші сучасні розробки, тобто програми, які дозволяють точно ударити по позиціям противника. В 15-16 году вони в корні поміняли ход війни і, в принципі, дуже багато іспортили, дуже багато плани росіян. Секретний фронт. Щосередина ICTV о 20:20. Друзі, до речі, пам'ятаєте мультик «Рікі-тікі-таві»? О, так. Це там, де про кобру та мангуста. Так, все вірно. Так ось, я, до речі, знайшла відео, де ці тварини в реальній дикій природі б'ються. Я вам зараз його покажу. Насправді, воно так мене захопило. Ось. Зараз почнеться бій. Ну, зачекай, там немає жаху. Я ставлю на паузу. У мене є ось такий інтерактивний пульт. Ось, для того, щоб ви зробили свої ставки, хто переможе у цій боротьбі. Напевно, оператор. Оператор вижив, усі вижили, все гарно. Давайте тоді подивимося, насправді, хто ж переміг, мангуст чи кобра. Дивіться. Ну, боротьба реально була запекла. Давай, вреж йому. Розумієш, що він за кобру. А ти, Антон, за мангуста? За мангуста. Ну, а насправді переможе. Я вам зараз скажу, хто. Побачите на власні очі. Балу зараз. Ось, дивись. Так, насправді ось вставай, у цьому ти ще зможеш. Бої переміг мангуста. Спонсор показу Укртелеком. Інтерактивний ТВ. Функція паузи. Друзі, ми звикли до того, що, наприклад, в Росії Україну вважають такою собі аграрною країною, і що росіяни не дуже пишаються власною космічною програмою. Але ж виявляється, що навіть за радянські часи саме українські вчені, вони зробили дуже великий внесок ось в цю радянську космічну програму. Усі подробиці далі. Квітень 2017-го. У Росії урочисто святкують чергову річницю першого польоту людини у космос. Під час виступу Володимир Путін вкотре вразив публіку своїми глибокими, як йому здається, знаннями історії. Ми по праву гордимося тим, що саме наші великі соотечественники Циолковський, Цандер, Корольов стояли у істоків космічної ери. Із трьох згаданих вчених тільки Костянтин Ціолковський був вихідцем з Росії. Винахідник рідкопаливної ракети Фрідріх Цандер був латвійцем, а легендарний генеральний конструктор космічних ракет Сергій Корольов – українцем. Місто Дніпро по праву вважалось космічною столицею СРСР, а конструкторське бюро «Південне» було кузною майже усіх радянських кадрів та винаходів у космічній галузі. Та нинішня російська влада, як і колись радянська, привласнює усі космічні досягнення українців собі. Після Другої світової війни завод «Южмаш» у Дніпрі став флагманом радянської космонавтики. Спочатку на секретному об'єкті виготовляли ракети «Зеніт» та «Циклон», а у 1951-му на території заводу створили конструкторське бюро «Південне» – Московий центр ядерних та космічних розробок СРСР. У числі досягнень українських фахівців – міжконтинентальні балістичні ракети та унікальна система зближення «Курс». Завдяки цій розробці космічні апарати змогли стикуватись орбітними станціями. Робота конструкторського бюро «Південне» була тісно пов'язана з іменем Сергія Корольова. Під його керівництвом запустили перший штучний супутник Землі та відбувся політ Юрія Гагаріна у космос. Однак сталінська диктатура могла знищити свого майбутнього батька космічної програми. Ще перед Другою світовою війною Корольова на 10 років запроторили у сибірські табори. Тільки за те, що він займався вивченням ракет. Сталіну тоді здавалося, що науковець начебто затіяв авантюру. Розробляє ракети, аби замахнутися на його життя. І вже навіть коли Корольов був визнаним конструктором, радянська влада його не цінувала. У 1957-му його позбавили Нобелівської премії. До Академії наук СРСР тоді звернувся Нобелівський комітет із проханням висунути на здобуття нагороди трьох науковців. Але Корольова із списку викликав.
викреслили і замінили на лояльних Кремлю вчених. На усі протести світової спільноти Микита Хрущов відповідав, що конструктором супутника є радянський народ. Привласнили росіяни досягнення й іншого українського вченого – Юрія Кондратюка. Американці, готуючись відправити на місяць космічний корабель «Аполлон», просто відкрили книжку Кондратюка, написану ще 1928-го, і використали розрахунки вченого – так звану трасу Кондратюка щодо польоту ракети. Коли Ніл Армстронг, перша людина на місяці, завітав до Радянського Союзу, то він спеціально поїхав до будинку українця, аби прихопити із собою жменьку землі. Своїм росіяни вважають і Володимира Глушка. На двигунах, які розробив вчений, працювали космічні кораблі «Буран», «Восток», «Енергія», а також ракети-носії «Протон». Саме одесит Глушко був ініціатором створення станції «Мир», яка 15 років була домівкою для космічних кораблів на орбіті. Українські ракети нині використовують провідні космічні країни світу. За останні 26 років українські інженери здійснили 98 запусків ракет. А ось російська космонавтика без українських двигунів розпадається з космічною швидкістю. Наш колега Олексій Кобзар знову продивляється історію. І от Гітлер, чому він знищував людей, чому він знищував пацієнтів психіатричних лікарень, зараз дізнаєтесь. Адольф Гітлер, а разом з ним і німецька армія, намагалися створити чисту арійську націю. Людей з будь-якими відхиленнями вони вважали буквально неповноцінними, а тому вони мали бути знищеними. І це стосувалося не тільки німців. Так, у 1941 році в окупованому Києві німці вбивали пацієнтів психлікарень. 1941 рік. Гітлерівська армія розпочинає наступ на Радянський Союз. Одне за одним вони захоплюють міста України та Білорусі. В окремих населених пунктах, зокрема на заході країни, німецьких солдатів зустріли як визволителів від радянської окупації. Проте дуже скоро думка про німців змінилась. З початком німецької окупації Кирилівська психоневрологічна лікарня у Києві, сьогодні більше відома як лікарня імені Павлова, продовжувала жити своїм звичним життям. Окупаційна влада створила управління охорони здоров'я, а пацієнти були забезпечені їжею. Проте так було недовго. Після трагедії у Бабиному Яру німці взялися за душевнохворих з Кирилівської лікарні, яка розміщувалась дуже близько до Бабиного Яру. У жовтні 1941-го солдати прийшли до директора психлікарні. За їхнім наказом усіх пацієнтів-євреїв поселили окремо у 8-му корпусі медичної установи, у тому, що ближче до лісу. 14 жовтня понад 300 євреїв вивели в ліс і розстріляли. Не розуміючи, що їх ведуть розстрілювати, деякі душевнохворі пританцьовували і сміялися. Перед тим, як забрати життя в нещасних, фашисти роздягали їх догола. Після цього до лісу підігнали загони військовополонених. Вони викопували братські могили, а також ховали там розстріляних пацієнтів психлікарні. Наступного разу німці до лікарні прийшли за кілька тижнів. Тепер вони мали наказ знищити усіх душевнохворих у Києві. Цьому сприяв також директор Кирилівської лікарні. Він особисто контролював, щоб нові партії душевнохворих справно переводили до 8-го відділення лікарні. Для знищення пацієнтів психлікарні імені Павлова до невеличкої каплички підігнали машину-душогубку «Газенваген». Це мобільна версія газової камери. До кузова душогубки партіями заганяли людей, зачиняли двері і пускали усередину вихлопні гази. За кілька хвилин всі люди всередині вмирали. З жовтня 1941-го і до кінця року таким чином стратили 360 пацієнтів, ще 50 у березні 42-го, 17 жовтня – 30 душевнохворих. Всього від рук нацистів за розсекреченими архівними даними загинули 761 пацієнт Кирилівської психлікарні. І таке відбувалося не тільки в Києві. Знищували душевнохворих у лікарнях по всій окупованій території. Так, наприклад, у лікарні імені Мечникова, що на Дніпропетровщині, загинули не тільки люди з психічними розладами, а також медичний персонал. Декому німці просто в суди не вводили бензин. Таким чином нацисти економили патрони. Незважаючи на погрози окупаційної влади знищити всіх, хто буде приховувати євреїв, а згодом і психічно хворих, відважні лікарі врятували життя багатьом пацієнтам лікарень. Наприклад, там же, на Дніпропетровщині, лікарі Васильківської лікарні вчасно поширили інформацію серед пацієнтів про можливі страти душевнохворих. Ті, хто зміг адекватно розцінити загрозу та втекти, врятувались.
Повернемось до Кирилівської психлікарні у Києві. В роки окупації тут працював доктор Мойсей Танцюра зі своїм фельдшером Ананієм Мазурою. Вони разом зуміли врятувати життя майже 500 пацієнтам. Лікар підроблював медичну документацію та виписував їх. Закликав рідних забрати душевнохворих з лікарні. А з тими, хто приводив нових пацієнтів до лікарні, проводив профілактичні бесіди, переконуючи не залишати їх на лікування. Зараз Всеукраїнська асоціація психіатрів запровадила національну премію імені Танцюри. Її отримують психіатри за значні внески у розвиток галузі. 3 місяці разом із вами ми слідкували за героями проекту «Квартира моєї мрії» і допомагали Вікторії та Павлу знайти відповіді на усі запитання. Тож давайте подивимося, чи вдалося їм обрати квартиру своєї мрії. Спонсор показу – «Інтергалбуд». Майбутнє будується сьогодні. Нашій родині з двома дітьми набридло сплачувати за наймане житло. Вони заощадили трохи коштів і вирішили, що готові до покупки власної квартири. А от до нас звернулись, аби ми допомогли розібратись, як знайти надійного забудовника. Спершу Віка та Паша думали купити житло на вторинному ринку. Після консультації з експертами стало зрозуміло, що вигідніше придбати квартиру у новобудові. Адже на ремонт вторинного житла піде чимала сума. А ще родина вагалася, купити готову квартиру чи взяти під забудову. Придбати квартиру з котловану їм здавалося великим ризиком. Проте, упевнившись у надійності забудовника, вони зрозуміли – це для них ідеальний варіант. Тим більше квартира під забудову на 30% дешевша, ніж у готовому будинку. А заощаджені кошти можна використати на ремонт. Можу сказати, що для молодої родини з дітьми вони обрали один із кращих варіантів. Окрім житла комфорт-класу, вони отримують комплекс з розвиненою інфраструктурою, в яку входить дитячі та тренувальні майданчики. Також дитячий садочок, зона відпочинку. В безпосередній близькості знаходиться торгівельний центр, будівельний торгівельний центр. Також дуже зручна транспортна розв'язка. За рахунок цього можна добратися до метро за лічені хвилини. Бюджет у Віки та Паші доволі обмежений. Але вони змогли вибрати квартиру своєї мрії. Двокімнатну площу 70 квадратних метрів. Наші герої вибрали не банківський кредит, а скористалися розсрочкою, так як її умови виявилися найоптимальнішими для них. До речі, з приводу ремонту виникло чимало питань. Віка хотіла робити усе сама і умовляла Пашу на квартиру з чистовим оздобленням. А от Паша наполягав на ремонті під ключ, аби після введення будинку в експлуатацію відразу в'їхати і жити. Проаналізувавши усі варіанти, сім'я вирішила обрати квартиру з ремонтом. Неодмінно зі зручним плануванням, де власні кімнати будуть у батьків та у дівчат. Ми дуже задоволені, адже жити в гарному районі столиці, в окремій квартирі – це шанс для всіх нас. Це старт у нове життя. Ми вдячні усім експертам за допомогу, адже розглянувши більше десятка варіантів, ми нарешті визначилися. Ось і щасливий фінал. Наша родина з двома дітками тепер житиме у квартирі своєї мрії. Наші вітання! Друзі, також хочемо нагадати вам, що у нашій програмі є сайт rano.ctv.ua, тож, будь ласка, будемо раді, якщо ви вирішите завітати туди. Зараз на вас чекає коротка реклама, після якої ми повернемо. Усім привіт! Це ранок у великому місті. І тут така новина, що колись з Мадонною хотіли жити геть усі, а тепер не хоче жити навіть син. Чому, дізнаєтеся з нашого сюжету? Неблагополучні батьки. Зазвичай це клеймо вішують на алкоголіків, наркоманів, які не в змозі нормально своїх дітей виховувати. Проте іноді навіть зірки з цим завданням не пораються, через що соціальні служби навіть найбагатших і найавторитетніших намагаються батьківських прав позбавити. Про кого саме йде мова? Дивіться у нашому топ-5 і дивуйтеся. Брітні Спірс.
Проте як відривалася свого часу ця зірка, чули навіть ті, хто не дочуває. Алкоголь, наркотики, публічні нервові зриви – такими витівками приголомшувала Брітні весь світ, коли розлучалася із своїм чоловіком. Оговталася лише коли суд вирішив двох її синочків відібрати і з батьком залишити. От тоді жіночка і взялася за голову. Лікуватися почала, здоровий спосіб життя вести. Так захопилася, що і дітей повернула, і нового чоловіка знайшла. Мадонна. Син Рокко, якого Мадонна народила від Гая Річі, хоче жити з батьком. І суд його бажання підтримав. Позбавив співачку права опіки. Хлопець поїхав в Лондон, щоб навідати батька. І після того вже у Нью-Йорк не повернувся. Поговорюють, що Рокко втік від публічності і маминого гестапо. Мадонна настільки сувора у вихованні, що навіть телефоном і планшетом дітям не дозволяє користуватися. Чарлі Шин. Синів-близнюків цього чоловіка хто тільки не виховував. Спочатку самому Чарлі заборонили наближатися до дітей ближче, ніж на 100 метрів, тому що він їхній мамі погрожував. Потім саму маму Брук Мюллер позбавили батьківських прав, тому що наркотиками бавилася. І тоді, не повірити, хлопчиків до себе забрала Деніс Річардс, ще одна колишня шина. Проте з того часу не один рік минув. Нікудишня мама Брук вилікувалася від залежності і їй дітей повернули. А Чарлі виконує роль недільного тата. Зустрічається з синами по вихідним. Шерон Стоун. Чому цю жінку позбавили батьківських прав, незрозуміло і досі. Шерон разом з колишнім чоловіком Філом Бронштейном в далекому 2000 році всиновила хлопчика Роана. 8 років насолоджувалася материнством, а коли розлучилася з чоловіком, її позбавили цього щастя. Суд чомусь вирішив, що батько краще впорається з вихованням дитини. Кортні Лав. Кортні двічі позбавляли батьківських прав і одного разу погрожували це зробити. Вперше зіркою зацікавилися соціальні служби, ще коли був живий її чоловік Курт Кобейн. Творче подружжя настільки захоплювалася наркотиками, що їхню доньку ледь не забрали. Проте тоді Лав змогла взяти себе в руки і зав'язати, але ненадовго. Коли Курт наклав на себе руки, жінка знов згадала про погану звичку. Тому доньку віддали матері Кобейна. Талановиті люди, як виявилося, не завжди талановиті у всьому. Зірки збирають аншлаги на концертах, закохують мільйони прихильників в себе, а власних дітей не в змозі виховати. Хоча іноді навіть знаменитості стають жертвами несправедливих рішень. Гарні новини з усього світу, гаряча ароматна кава – все це надихає ділитися найкращими моментами з близькими та друзями. Антон, чим будеш ділитися ти? Буду ділитися, що іспано-американський актор, співак Енріке Іглесіас, він став батьком. Після 17 років відносин йому народили двійню Анна Курнікова. Тож тепер вони справжні батьки, хоча, до речі, досі не одружені. Головне, що у них стосунки вже тривають дуже довго. Я думаю, сама поява дітей скріпить їх на все життя. Друзі, так до цього ж 17 років це таке було. А так ще більше. Друзі, якщо ви раптом побачите в метро людину без штанів, то не хвилюйтеся. Це може бути такий флешмоб. Їх на сьогодні величезна кількість, і про найцікавіші з них ми вам розкажемо зараз. У світі багато цікавого, і ми просто зобов'язані вам про все розповісти. Дивокуваті та кумедні флешмоби зі всього світу просто зараз до вашої уваги. Ви будете шоковані? Флешмоб. День без штанів. Завдання – не одягати штани. Мета – дорожчі. Так, ви все правильно зрозуміли. Учасники в цей день не одягають ні штанів, ні спідниць. Лише труси, дякувати Богу. Уявіть собі, заходите ви, приміром, в метро, а там людина в курці, шапці, чоботах, але без штанів. Навіть не знаємо, що в цьому прекрасніше. Байдужі до всіх люди в трусах чи очманілі перехожі, які за цим спостерігають. Флешмоб настільки сподобався учасникам, що його почали проводити щороку і не тільки у Нью-Йорку, а у всьому світі. Між іншим, цього дня виходять люди без штанів і кияни. Флешмоб – план.
ранкінг. Завдання – лягати на живіт в неочікуваних місцях. Мета – дорожчі. Всім у планку, а точніше – обличчям в підлогу і руки по швах. Щоб взяти участь у цьому флешмобі, все, що потрібно, так це вибрати найдивакуватіше місце та прямісінько там влягтися на живіт, простягнувши руки вздовж тіла. До чого тільки не додумувалися, хтось лягав лицем в умивальник, хтось на власну свиню. Тому якщо побачите когось, хто розлігся посеред дороги у неприродній позі, не спішіть видзвонювати швидку. Переконайтеся, що людина – не учасник такого пришелепкуватого флешмобу. Флешмоб. Порожні груди. Завдання – затиснути грудьми предмет, щоб він не випав. Мета – довести порожність грудей. Учасниці мають затиснути груддю, олівець чи ручку. Якщо їм це вдасться, значить їх груди пружні. Ну а щоб не прибрехати, то результат дівчата фіксують на камеру та викладають в інтернет. Деякі особливо винахідливі затискали грудьми косметику і навіть мітли. Додумалися до такого флешмобу китайські дівчата. Вже за декілька днів це заняття заполонило всю світову мережу. Флешмоб «100 на одного». Завдання – 100 людей переслідують одного. Мета – дурощі. Правила досить прості. В інтернеті домовляється гурт зі 100 людей, вони зустрічаються в домовленому місці, обирають жертву та починають її переслідувати. Коли жертва помічає, що відбувається щось не те і обертається, всі учасники флешмобу різко починають присідати або робити щось інше. Головне – однакове і неочікуване. Найсмішніше те, що найчастіше жертва присідає, стрибає чи здіймає руки разом з натовпом. Чи то стадний інстинкт, чи то інстинкт самозбереження спрацьовує. Хто знає, що в голові у цих 100 диваків? У світі ще багато цікавого та дивовижного. Для вас ми перериємо весь інтернет. Слідкуйте за нашими випусками, ви будете здивовані. Нескафе Gold – майстерність приготування, що відчувається у кожній чашці. Колись, коли були у обігу купону карбованці, ми усі могли телефонувати мільйонерам. Але мільярдеру то зателефонувати зовсім інша справа. Так от, Ілон Маск – мільярдер. Він випадково виклав свій номер телефона у мережу. Випадково? Він переписувався з бізнес-партнером і замість приватного повідомлення відправив повідомлення у Твіттер, що «Друже, є хвилинка поговорити, ось мій номер». Ну, звісно, він потім видалив, але вже мільйони людей зробили скріни. То мені цікаво, хто телефонувала? Чи поки що ні, але думаю, вже пізно. Ви знаєте, ось те, що зірки не встигають видалити зі своїх сторінок в Інстаграмі, наша Тетяна Бродська активно відслідковує. Мадонна хізувалася в новій білизні. Молодший син Миколи Тищенка зробив свої перші кроки, а ось футболіст Євген Коноплянка показав, який він супертато. А це означає, що зірковий Інстаграм до вашої уваги вже зараз. Зірки теж люди і люблять хизуватися в Інстаграмі своїм життям. Що їдять, де відпочивають, як і з ким проводять час. Тільки найсвіжіше. Поїхали! Белла Хадід. Днями відома американська супермодель похвалилась у себе на сторінці гарячим відео, де вона у спокусливій червоній білизні із ковалдою в руках. І вже за лічені години цей ролик підірвав увесь Інстаграм. Життєві відеоігри прокоментувала Белла. Та ну просто ця красуня, як ніхто інший, уміє шокувати своїми пікантними зйомками. І от дивишся, ніби нічого у ній такого особливого. А ось знає, як дати жару, і все. Мадонна. Не така вже молоденька, але також уміє заінтригувати. Напередодні поп-королева виклала у свій інстаграм спокусливий знімок у білизні і підписала: «Як я хочу провести свій день». О, я думаю, так свій день хотіли провести більшість із нас. Але хтось може собі дозволити валятися в ліжку як співачка, а комусь треба йти на роботу, щоб показувати ці оголені знімки. Микола Тищенко. Нещодавно молодший синочок відомого українського ресторатора почав ходити. Про це урочисто повідомила на своїй сторінці в Інстаграм молода дружина телеведучого Алла Барановська. Давид Тищенко зробив перші кроки самостійно. Тепер наша квартира перетворилася в один суцільний лабіринт. Прокоментувала свій знімок Алла. Як ці діти так швидко ростуть? Ніби вчора ж тільки народився. А вже он який маленький. Маленький бос.
Євген Коноплянка. Напередодні віце-капітан національної збірної України потішив своїх прихильників в Інстаграм дуже милим відео про те, як він розважає своїх діток, поки їх мама відпочиває, напевно. А як ви забавляєте своїх пупсиків? Підписав спортсмен. Ну ясно, а чим ще може потішити малечу Євген, як не м'ячиком? Та їм, бачу, і подобається, хоча нам теж дуже подобається, коли футболісти нашої збірної так спритно вправляються з м'ячем і голи забивають, наприклад. Емілі Ратаковські. Напевно, вже скучили всі за мною, подумала днями американська топ-модель і знову виклала на своїй сторінці ось такі спокусливі знімки у купальнику. Поповнити запаси. Підписала одне зі своїх фото Емілі. Ну, дуже мені сили поповнили ці кадри, звичайно. Хоча ні, мабуть, таки треба менше їсти на ніч. Але татко мене любить і такою. На цьому все, а завтра буде більше. Ставте лайки. Нескафе Голд. Моменти, якими хочеться поділитися. Так, дівчата, Емінем шукає собі нову дружину, де знайомиться у стріп-барах. Можливо, саме тому йому поки що і не вдається. Він жаліється. Дуже важко. Після розлучення у мене було декілька побачень з дівчатами, але нічого такого, щоб я міг розповісти публіці. Ну, що ж, всі найкращі тут. Може, це правда, але, можливо, треба підказати інші місця, де можна познайомитися. Ну, окрім нашої студії, наприклад. Де ще можна знайомитися? Поліція. Поліція. Там так. Вже знаєш про неї усе. Там так. Адресу, за що затримували. До речі, знаєте, в нас є ще ось одна зіркова історія про Наталі Вуд. Ось саме її загибель вважається чи не найбільшою загадкою в Голлівуді. Як звичайна прогулянка на яхті перетворилася на трагедію. З того часу пройшло вже багато часу, але досі достеменно невідомо, що ж та відбулося насправді. І ось наші журналісти вирішили розібратися у цій ситуації. Давайте подивимось. Україна могла б нею пишатися так само, як зараз пишається Мілою Йовович та Ольгою Куриленко. Наталі Вуд – землячка, яка стала зіркою в далекому Голлівуді. Українці не встигли насолодитися її красою та талантом, бо в далекому 1981-му її бездиханне, холодне та вкрите синцями тіло знайшли у водах Тихого океану. У той день її зірка згасла, проте народилася таємниця, яку досі не можуть або не хочуть розгадати. Що ж насправді відправило Приму 20-го сторіччя туди, звідки немає вороття – доля чи рука рідного чоловіка? Як сонечко серед хмар народилася Наталі в родині українця та росіянки. Батьки майбутньої легенди переїхали до США у пошуках кращої долі. Подружжю постійно не вистачало грошей. Однак поява на світ обдарованої дитини змінила становище родини українця на краще. У 8 років підростаюча кінозірка уже заробляла $1000 на тиждень. Якось після чергових зйомок 10-річна Наталі заявила, що обов'язково вийде заміж за свого партнера по майданчику Роберта Вагнера. Ніхто тоді не сприйняв серйозно слова малечі. І даремно, бо вже в 19 вона виконала обіцянку. Пишне весілля, чоловік – секс-символ та кар'єра, яка стрімко розвивається. Ідеальне життя. Проте ніхто навіть не здогадувався, що обмін обручками тоді стане причиною смерті Вуд через 20 років. До останніх днів щось ніби відштовхувало жінку від Роберта. 4 роки вони жили, наче кіти з собакою. Наталі постійно підозрювала Вагнера у походеньках наліво. Але одного дня сама стала зрадницею, яку не захотів пробачити зраджений, тому довелося розлучитися. В усі тяжкі подалася Наталі після невдалого шлюбу. Її фотографії не сходили з жовтих шпальт. Ще пак – коханка самого Елвіса Преслі, алкоголічка та просто королева скандалів. Це і не тільки писали про Вуд журналісти. Вона брала від життя все. Змінювала чоловіків, налягала на спиртне і навіть встигла вдруге вийти заміж. І знову невдало. Цього разу зрадили їй. Відчай або почуття, які не згасли за багато років, штовхнули Вуд знову в обійми Роберта. Як він пробачив зраду, ніхто не розумів. Одні вважали, що Вагнер ніколи не припиняв кохати Наталі. Особливо злі язики вважали, що окрім любові один до одного, їх поєднувала любов до алкоголю. І ці припущення мали право на існування. Бо в той роковий день трагедії можна було б уникнути, якби чоловік, дружина та друг сім'ї були тверезими.
Голлівудський актор Крістофер Уокен був тим другом, який погодився разом із подружжям вирушити в прогулянку яхтою. Два дні Наталі, Роберт та Крістофер не просихали. Алкоголь лився рікою. І супроводжувалося застілля не танцями або задушевними розмовами, а постійними сварками. Вагнер божеволів від ревнощів, а Наталі ніби того й хотіла. Весь час кокетувала із другом родини. Після чергового з'ясування стосунків Вуд пішла спати. А на ранок рибалки знайшли її мертвою. Офіційна версія смерті акторки – нещасний випадок. Наталі вночі почула, як шлюпка б'ється об борт яхти, і хотіла міцніше її прив'язати. Проте сп'яну не змогла втриматися на ногах, випала із судна, вдарилася головою і втратила свідомість. Цілком правдоподібно, якби не деякі факти. Ще з дитинства Вуд панічно боялася води, ні за що б вночі жінка не полізла би прив'язувати якусь шлюпку. Крім того, на тілі зірки були синці та численні подряпини. Відпочивальники з інших яхт чули, як хтось кричав і просив про допомогу, а Уокен і Вагнер чомусь не чули. Є ще одна маленька деталь. Незадовго до смерті Наталі застрахувала своє життя на 13 мільйонів доларів. І ці гроші, врешті, дісталися її можливому вбивці – Роберту Вагнеру. Звісно, якщо слідство не довело, то ніхто не має права звинувачувати чоловіка Вуд в її смерті. Проте п'яна сварка, яка переросла у бійку з трагічним фіналом, така версія більше схожа на правду, ніж те, що жінка, яка уникала контакту з водою, вирішила самостійно прив'язати шлюпку до яхти вночі. Друзі, і наостанок, за даними синоптиків, зараз у Києві мінус 3, в день мінус 4, але ж без опадів, що не може нас не тішити. Не тішити, ти так. Думаєш? Радіше вже у всьому, так? Уже сьогодні. Друзі, ще пам'ятайте про наш сайт rano.stv.ua. Там зібрані усі авторські матеріали, цікаві корисні поради і, звичайно ж, повтори усіх наших ефірів. Тож, якщо раптом щось пропустили, ласкаво просимо. Гарного дня, побачимося завтра. Yeah!